Першим буде принц на білому коні з білими квітами, стоматолог, який займається хірургічною стоматологією. Другим буде Вінченцо Чернівців, який раніше працював звичайним офіціантом, а потім поїхав в Лондон і відкрив там свій ресторан. Буде таким дерзким, за словами злата, і навіть посуне наступного кандидата. А наступним кандидатом буде Андрій, рекордсмен Америки і України, плавець, який спеціально проїхав, коли дізнався, хто буде холостячкою, тому що йому подобається злата. Повернувся від з Мексики, але холостячці не сподобається його дивний подарунок. З тебе цього юнака назвало посейдоном. А потім раптом на проект холостяк завітає поліція. Один із кандидатів на серце злати буде поліцейським, і приїде він на своїй робочій машині на поліцейській. Наступний кандидат якраз під тему холостячки вогненний. Він каскадер, може прийти через вогонь, зробити на сальто, але буде соромитись злати. Буде ніяковіти. Каскадери не звикли розмовляти. Вони не актори, вони ділом, а не словом. Але найяскравішим кандидатом буде палкий прихильник злати огніміч, якого вона знатиме в реальному житті. І він прийде не на білому гоні, не на автомобілі. Він прилетить на вертольоті. І він ще й буде за штурвалом. Можна навіть гарно припустити, що за штурвалом буде Макс Михайлюк, минулий холостяк, але буде не так. А вам подобаються холостяки? Напишіть, хто вам подобається більше за все, і підписуйтесь на мій канал Оксани Гетьман Телеклуб.